Про Кримський міст, про настрої та про плани ворога поговоримо із Валерієм Кондратюком, генерал-лейтенантом, головою Служби зовнішньої розвідки України у 2020-2021 роках. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Отже, насамперед про Кримський міст. От, на ваш погляд, результат руйнування мосту має більше стратегічну чи психологічну цінність? Я почну з того, що сам міст має символічне значення для Росії, яка вклала у будівництво приблизно 3,7 мільярда доларів. І це було фізичне вираження мети Путіна – захопити Україну та назавжди прив'язати її до Росії. Але для нас сьогодні більш вагомим є саме його військове значення. Поясню чому. Не лише тому, що в тривалий час місто використовувалося для постачання пальним, технікою, озброєнням безпосередньо російські підрозділи, що перебувають в Україні. Але сьогодні під час нашого контрнаступу саме цим мостом перекладалися новостворені частини і з'єднання 40-го армійського корпусу, який був сформований на території Краснодарського краю. І самі ці сьогодні підрозділи вже знаходяться безпосередньо на полі бою в Запорізькій області. І тому для нас зупинити подальше посилення ворога, там, де відбувається наш контрнаступ, було дуже важливо саме військової точки зору. Після вчорашньої новини, вчорашньої події серед українців, ну, це природньо, існують виправдані побоювання. От особисто мене лише завчора, ну, напевно, людини три запитали, і це абсолютно різні люди. І питання одне, чим помститься за міст Росія? На ваш погляд, а чим взагалі вона може, ну, в лапках помститися, які вона ще має важелі? Ну, якщо ми пригадаємо 8 жовтня минулого року, саме коли перший удар було задано по Кримському мосту, ви пригадуєте, була зірвана вантажівка, і там також було зруйновано декілька прольотів. Наступного дня ми, вся Україна вже відчула лють Путіна, і вона виражалася завданню великої кількості ракетних ударів по об'єктам нашої критичної інфраструктури, а саме по електростанціям. І все те, що торкалося енергетики. І тоді було в нас і тривалий час, і блекаут. І зрозуміло, що сьогодні вже Путін оголосив, що буде відповідь. І тому сьогодні, я наскільки я знаю, з нашого боку посилена охорона і протиповітряна оборона всієї критичної інфраструктури України. От. А особливо те, що торкається важливих таких для нас речей, як мости через річку Дніпро. А якщо продовжувати от тему про потенціал, так би мовити, Росії, стратегічно, як то кажуть, крупноблочно, на вашу думку, чи взагалі має ще Росія потенціал, сили нав'язувати свою гру, свою ініціативу? Ключове сьогодні питання те, що Росія, весь свій потенціал, весь потенціал Росії, він сьогодні знаходиться в Україні. Для того, щоб зупинити наш контрнаступ, уявіть собі, всі російські збройні сили передислоковані і перекинуті сьогодні на територію України. Всі бойові частини сьогодні перебувають на території України. І зрозуміло, що за таких обставин нам потрібно трохи більше часу для того всіх їх перебити, і щоб наш контрнаступ завершився. Тобто це, можливо, затягує така чисельність, наш контрнаступ, але точно його успіх – це вже незворотній. Чому? Тому що останні рішення, які були оголошені під час саміту НАТО, вони самі спрямовані на те, що Україна доотримає те необхідне обладнання і те озброєння, яке нам сьогодні важливо саме для ударів по логістиці ворога, для того, щоб всі його солдати, які знаходяться в окопах, залишилися без постачання і без набоїв. От, власне, ви згадали про саміт НАТО, а як ви оцінюєте його результати? От нас завірили і у підтримці, і нам сказали, що ми будемо в НАТО після війни. Нам дали більше зброї. Чи цінніше зараз для нас зброя, ніж політичні рішення? Я вважаю, що одне другого не має виключати. І було б для України дуже важливо і таким би, і, скажімо так, сигналом, скажімо, психологічним, те, що вже НАТО вже остаточно визначилось і дає вже конкретику щодо вступу України в НАТО. Але сьогодні для досягнення нашого успіху, я вважаю, більш таки все ж важливо саме озброєння, яке так нам не вистачає. Чому? Тому що війна триває. Путін, незважаючи на всі санкції, йому вдалося перебудувати свій військово-промисловий
військовий комплекс, знаходити нові можливості, але ці ресурси вони не безмежні. І економіка Росії, вона сьогодні дійсно стикається великими труднощами. І це не лише тому, що лише рубль за останній рік знизився там на 40%, але і ціни на нафту та газ в світі також впали майже вдвічі. І все це сьогодні, знаєте, створює додаткові можливості не лише щодо військової техніки, озброєння, але щодо перспектив війни. Він не може затягувати цю війну вічно. Угу. Ну, власне, якби і сама система влади теж починає давати збої на Росії. От в одному з інтерв'ю вашому 7 липня ви говорили про те, що в Росії вже почалися, це буквально цитата, здається, процеси пошуку наступника Путіна. Ну і, зокрема, що каталізатором таких процесів може бути український контрнаступ, так? І от за час, що минув від того інтерв'ю, а це приблизно 10 днів, і ЗСУ просунулися на півдні, про це говорять зведення Генштабу, і Ганна Маля про це повідомляла, зокрема, напередодні. То чи бачите ви зараз позитивну для нас динаміку всередині Росії? Я хочу сказати, що процес депутінізації запущений вже в самій Росії, і ми лише їм цьому допомагаємо. І, безумовно, успіхи нашого контрнаступу будуть мати додатковий вплив і тиск на Путіна. Сьогодні те, що відбувається в Росії, а це було відсторонено від виконання обов'язків після марша Пригожина 11 російських вищих генералів, це також і свідчення слабкості Путіна. Але на сьогодні, мені здається, Росія ще, знаєте, ці еліти між собою не домовились. І вони шукають наступника. Я б цього наступника на сьогодні назвав би як вершник без голови. Тобто в них є наміри знайти якогось іншого, зрозумілих причин, тому що вони не хочуть еліти втрачати свої сотні мільярдів доларів, а Путін досі готовий вбивати своїх співвітчизників сотнями тисячами. Але цей пошук, він сьогодні там буде успішним лише за умови згоди еліт. От. І мені здається, як тільки вони визначаться, хто буде наступником, тобто цьому вершнику без голови перекрутять цю голову, от тоді, як кажуть, там відразу відбудуться позитивні зміни в самій Росії. І для Заходу це теж буде легше, тому що Захід теж, мені здається, ще досі не готовий до розпаду Росії. Тобто, а це питання вже еволюційні. Угу. Пане Валерію, після невдалого заколоту Вагнера ми бачимо от днями, що вагнерівці перемістилися до Білорусі, про це постійно повідомляються, вже і фотоколон викладають в інтернет. І водночас, напередодні, очільник комітету Державної Думи РФ з оборони, такий собі Картополов, заявив, що Росії, мовляв, дуже потрібен Сувальський коридор. І що в Білорусі створено ударний кулак, який цей коридор візьме за лічені години, кінець цитати. Як ви оцінюєте таку заяву? Наскільки це, наскільки високою вважаєте ймовірність такого сценарію? Ну, я хочу пояснити нашим глядачам, що Сувальський коридор – це сухопутний кордон між Польщею і Литвою, який за своєю там відстанню складає приблизно 70 кілометрів, і він відділяє Білорусь від Калінінградської області. На випадку його захоплення Литва, Латвія, Естонія теоретично могли б бути відрізані від інших країн-членів НАТО. І тобто тоді для Росії це було створило можливості захоплення цих країн. Але це було актуально лише до останнього саміту НАТО, до приєднання Фінляндії і Швеції. Сьогодні усе Балтійське море – це є внутрішнє море НАТО. І тобто ті речі, про які сьогодні сказав Картополов, вони, можливо, були актуальні, але на сьогодні вже не є можливими. Крім того, хочу сказати, що у нас такі повідомлення і такі загрози також безпосередньо розглядаються з боку країн-членів НАТО. І наскільки відомо, сьогодні стала відома інформація, що американський президент вже підписав відповідне розпорядження про додаткове призов більше 3000 резервістів, які саме будуть американські резервістів, які будуть саме направлені в Європу саме для посилення унеможливлення таких планів Росії. Пане Валерію, вам дуже дякую за розмову. Було дуже цікаво і змістовно. Це Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2020-2021 роках був у нас на зв'язку. Дякую вам дуже. Слава Україні! Героям слава!